роти сині, плине кача поти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя. Щоб пройти останній путь уроженця нашого села, жителя нашого села, захисника, героя, баран Володимира Михайловича. Деякі кажуть, віддав своє життя, але це неправильно, що віддав життя. Забрали його життя. Прокляті Оркіна. Це наша загальна війна. Давайте всі зберемося як один кулак і будемо, що потрібно нас захищати. Прапор! Від імені президента України, Верховного Головнокомандуючого, прийміть цей прапор як символ держави. Це вашого брата, це вашого роду. Через до кінця. До останньої каплі крові був відданий державі. Дякую вам. Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу тій.